Вітаю, друзі! В ефірі програма «Handmade майстерня». Пропоную сьогодні виготовити ароматизатор для дому, аби у вашій оселі завжди гарно пахнуло і створювалась хороша привітна атмосфера. Для цього нам необхідна кавова гуща, яку я заздалегідь запасала для сьогоднішньої програми, не викидаючи її в сміття. Також невеличкий мішочок, тому що наш ароматизатор буде у вигляді саше. Також нитки, якими ми будемо його зшивати, кілька елементів декору, і я ще взяла магнітик, щоб нашу пахучку ми могли причепити до холодильника, всередину холодильника або ще в якесь інше місце. З чого ми починаємо? З мішечка. Заздалегідь я одну його сторону вже зшила, а іншу залишила вільною, щоб ми туди могли наш наповнювач помістити. Я обрала саме таку тканину, бо вона, як на мене, найкраще підходить для домашнього затишку. Ну, для мого інтер'єру так це точно. Ви можете вибрати якусь іншу тканину. Все залежить від вашого смаку. Так, голка і нитка в нас є. А зараз нам потрібно прямо в цей мішечок наповнювач. Нашу кавову гущу. Дуже багато людей викидають кавову гущу, навіть не задумуючись над тим, скільки всього цікавого і корисного можна з неї зробити. Ароматизатор для дому, або, правильніше сказати, навіть нейтралізатор неприємних запахів – це тільки одна хороша ідея. Насправді кавову гущу часто використовують як добриво для домашніх рослин, або як елемент декору і багато-багато всього іншого. Щодня в усьому світі випивається більше 400 мільйонів чашок кави. При цьому велика частина відходів викидається в сміттєвий кошик, в той час як гуща може використовуватись повторно. Кавова гуща – це цінна органічна сировина, яка має безліч корисних властивостей. Вона чудово впливає на шкіру і волосся, допомагає в боротьбі з неприємними запахами і садовими шкідниками, а також замінює багато побутових засобів із догляду за будинком. Кавова гуща – чудове добриво для домашніх квітів. І не тільки. Тож, коли будете пересаджувати вашу улюблену рослинку, обов'язково додайте, окрім ґрунту, ще й трошки кави. Кавова гуща підійде для дівчат, які стежать за собою. Вона замінить будь-який скраб для тіла, і ви точно знатимете, що він абсолютно натуральний. Також її можна використовувати як маску для волосся. А ще гуща допомагає вивести бліх у своїх домашніх улюбленців. Просто помийте кота чи собаку з додаванням кавової гущі. А ще залишки від випитої кави чудово справляються з брудом на вашому посуді. Ще нею можна фарбувати великодні яйця, тканини чи папір та маскувати потряпини на дерев'яних меблях. Ну, а ми продовжуємо робити наш нейтралізатор запаху у вигляді саше з кавової гущі. Ми вже наповнили мішочок. І тепер залишається його зашити. Зашивати потрібно щільно, робити це краще вручну, аби наша кавова гуща не розсипалась по всій підлозі. Тканина також обов'язково має бути досить щільною, бо гуща дуже мілка і легко просочиться, якщо тканина буде мати якісь дірочки. Те, що моя тканина збоку така от потьопана, це, як на мене, навіть красивіше. Дуже великі зайві ниточки ми приберемо трошки згодом. А ті, що маленькі, я так і залишу. Так, мішочок зшили. Закріпляємо петлю. Обов'язково нам треба його оздобити. Але перед цим всередину мішочка прямо до гущі я опускаю невеликий магнітик. Він обов'язково буде ліпитись до всього металевого і, як на мене,
такий гарний мішечок можна розмістити поміж магнітиків, які ви привезли із своєї відпустки, на холодильнику. Далі декоруємо наш мішечок невеличкою стрічкою і сухими квітами. Зайве обрізаємо. Все готово. Наш дуже милий ароматизатор-нейтралізатор для кухні вже готовий. Отак от за кілька хвилин разом із своїми дітьми ви можете створити таку маленьку милість, яка прикрашатиме вашу оселю і буде робити її ще більш затишною. Нагадаю, що ви дивились програму «Handmade майстерня». Не перемикайтесь!